Франція почала обговорювати із соратниками по Євросоюзу ядерну парасольку для Європи. Упродовж багатьох десятиліть у питанні ядерного стримування Європа покладалася на Сполучені Штати Америки. Але ми бачимо, що в них там робиться пасочки. Вони граються політичні пасочки. Зростаючий ізоляціонізм республіканської партії і перспектива повернення до влади потенційна Дональда Трампа з новою гостротою поставили питання, яке президент Франції ще Шарль де Голь поставив президенту США Джону Кеннеді в 1961 році під час загострення ситуації навколо Західного Берліна. Якщо СРСР піде на ескалацію в Європі, то дійсно, чи Штати будуть готові пожертвувати Нью-Йорком для захисту Парижа під час обміну ядерними ударами? Тепер уже Париж у світлі постійних загроз російських лідерів перетворити західні країни на радіоактивний попіл пропонує сусідам Європи свій захист. Французькі ядерні сили призначені лише для захисту країни і не включені до групи ядерного планування НАТО, яка займається питаннями ядерної політики, включаючи розгортання ядерних сил, забезпечення безпеки, контроль над озброєннями та інші докладні презентації щодо статусу та можливостей французької політики ядерного стримування, правил та методів її проведення. Про це The Wall Street Journal розповіли люди, які знають про ці заходи. І дуже мені спала до душі ця публікація і те, які подальші ініціативи та кроки можуть обговорені в ній теми, до чого вони можуть призвести. За словами джерел The Wall Street Journal, Париж не має наміру ділити відповідальність за ухвалення рішень про можливе застосування ядерної зброї. Але він також почав вести двосторонні обговорення з країнами, які зацікавлені у розвитку співробітництва щодо ядерного стримування, включаючи Швецію та Польщу. У лютому прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що потрібно виключно серйозно розглянути пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона щодо використання ядерної зброї для створення європейської безпеки. Макрон ще 2020 року запропонував організувати стратегічний діалог про роль, яку французька політика ядерного стримування може відіграти у європейській колективній безпеці. У Німеччині тоді навіть не обговорювали цю ідею, а зараз переговори між німецькими та французькими ядерними експертами з цієї теми ведуться, пише Wall Street Journal. Хоча офіційний Берлін продовжує займати обережну позицію. Щоправда, низка німецьких політиків, включаючи міністра фінансів Крістіана Лінднера, останніми місяцями стала закликати розглянути альтернативи американській ядерній парасольці. З боку європейських лідерів було безглуздо ігнорувати заклик Макрона у 2020 році, вважає директор Італійського інституту міжнародних відносин Наталі Точчі, яка раніше консультувала керівників дипломатії ЄС. Тепер фактор Трампа дає політичну можливість відновити цю дискусію, вважає вона. Хоча Кеннеді понад 60 років тому запевнив де Голля у своїй підтримці, і СРСР був змушений зняти вимоги щодо виведення військ НАТО із Західного Берліна. Французький президент вирішив, що необхідно розширювати національну програму ядерної зброї. Наразі у Франції близько 290 боєголовок. Вони можуть бути доставлені до мети ракетами, що запускаються з 4 підводних човнів. Одна з них постійно знаходиться на бойовому чергуванні і веде патрулювання в морі та з літаків «Рафаль». У Великобританії, чиї ядерні сили, на відміну від французьких, інтегровані в систему НАТО, менше – 260 боєголовок. Хоча Штати і Росія мають у своєму розпорядженні тисячі боєголовок, такого ядерного арсеналу, як у Франції та Великобританії, цілком достатньо для ефективного ядерного стримування, вважає Брюно Тертре, заступник директора фонду стратегічних досліджень у Парижі. Адже це питання політичної, а не технічної готовності, каже він. Переглянути систему ядерного стримування в Європі у світлі можливого повернення Трампа до влади в США закликали цього року Лінднер. Манфред Вебер очолює правоцентристську Європейську народну партію, яка становить найбільшу фракцію в Європарламенті, Катаріна Барлі, яка очолить німецьких соціал-демократів у червні в Європарламенті. У Парижі набагато краще, ніж у якомусь Пітсбурзі, зрозуміють, що загрожує Європі, якщо росіяни, наприклад, захоплять Естонію, вважає Вольфганг Ішингер, колишній посол ФРН у США та колишній голова Мюнхенської безпекової конференції. Якщо над Європою колись нависне ядерна загроза, ймовірність того, що у Франції зрозуміють, що її безпека опиниться під ризиками, як тільки під загрозою опиниться безпека Польщі, чи країн Балтії, чи Німеччини, набагато вища, ніж у випадку зі Сполученими Штатами. Важлива не кількість боєголовок, а той факт, що за умов політичної рішучості направду вистачить одного запуску, аби розгатити вщент Москву і стерти з лиця землі Російську Федерацію як таку, аналізує ініціативність Парижа Сергій Жирнов, екс-співробітник КДБ і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Почуємо. В ядерном сдерживании, кстати, важно даже не наличие большого количества зарядов, а само наличие этих зарядов.
потому что даже если один долетит заряд до Кремля и Красной площади, то от центра Москвы ничего не останется. Вот, и этого достаточно одного заряда, который долетит. Вот, так что это все понятно, и Макрон правильно делает, что напоминает Кремлю. И в Западном Европейском Союзе Франция, если абстрагироваться от Великобритании, которая теперь не входит в ЕС, и которая находится на острове и считает себя таким отдельным как бы государством, не входящим в Европейский Союз, то остается только Франция, у которой есть ядерное оружие. Ну, правда, это не совсем так, потому что мы знаем, это неофициальные данные, но которые всем известны, что на территории Европы американское оружие размещено в Турции, в Италии, в Бельгии, в Голландии и в Германии. То есть есть 5 стран, на территории которых находится американское ядерное оружие, хотя они это дело отрицают. Дуже ініціатива з Парижа, і дійсно вона відповідає тим безпековим викликам і загрозам, які постійно лунають з ротів офіційних чиновників Російської Федерації, та й самого Путіна, і Медведєва, і Лаврова, які постійно дістають свою ядерну компоненту і нагадують, що вона в них є, проводять тестування, випробування тих пускових установок. Звісно, не факт, що там кудись щось долітає, але тим не менше в Росії на оснащенні більше 5 тисяч боєголовок, тому скільки б там їх не було, якої вони якості, але все-таки вони шантажують цим. Та й нагадаю, що росіяни розмістили тактичну ядерну зброю на території Білорусі, таким чином фактично і підставивши Білорусь, бо якщо вони, не приведи Господь, зроблять звідти запуски, то ясно, що відповідатимуть по Лукашенкові, а не по Путіну. Хоча сподіваємося, що може і по ньому, але цього всього не трапиться, якщо ось так уже на політичному, дипломатичному рівні, на рівні лідерів Європейського Союзу з'являються такі розмови, які підкріплені будуть, сподіваємося, і справою.